Рятувальники Вінниччини отримали нову спецтехніку для виконання завдань. Автомобілі, мобільні будиночки, сучасне обладнання для водолазів, саперів та інших підрозділів допоможуть бійцям ДСНС оперативно реагувати на виклики та рятувати життя людей. Нові автомобілі для гасіння пожеж, розмінування та перевезення особового складу і вантажів отримали рятувальники Вінниччини. Машинами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій забезпечили завдяки фінансуванню з державного бюджету та гуманітарній допомозі. Також підрозділи служби отримали новітнє технічне забезпечення. Зокрема, сапери отримали індивідуальні комплекси для проведення розвідки та міношукачі для роботи на деокупованих територіях. Необхідні засоби для проведення робіт з розмінування, тобто вся територія, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, візьмемо, до прикладу, лінії електропередач, газопроводи, для того, щоб підійшли туди ремонтні бригади і змогли відновити лінію електропередач спочатку, та вся територія перевіряється саперами на наявність вибухонебезпечних предметів, наприклад, мінування протитанковими мінами, протипіхотними мінами, щоб можливо було техніці під'їхати ремонтні. Тобто вся ця територія перевіряється на глибину до 1 метра за допомогою цих приладів. Новий одяг та техніку отримали і водолази, тож тепер зможуть ефективніше, швидше і безпечніше для себе виконувати професійні обов'язки. Ми отримали індивідуально на кожного повністю комплект. Це тобто літній комплект, зимній. Літній комплект входить костюм мокрого типу 5 мм, також 7 мм. Трошки тепліший. До нього все абсолютно. Рукавиці, боти, ласти, ножі. На кожного навіть є балон. Тобто по табелю належності ми маємо майже все. Зимні костюми сухого типу на кожного водолаза. З технічних засобів ми отримали 2 охолота сучасних, нових. За допомогою них ми можемо бачити рельєф дна, ми можемо бачити температуру води, глибину води, русло ріки, предмети великі, малі на дні. Радіус 50 з двох сторін метрів б'є луч ехолота. Також рятувальники Вінниччини єдині в Україні мають сучасні пристрої для хімічної та радіаційної розвідки. Це прибор ЧЕМ-Просто АЙФ, він призначений для проведення розвідки, хімічної розвідки для визначення бойових отруйних речовин в повітрі. Він може визначити більше, ніж 2000 різних хімічних речовин. А це прибор ФЛІР, він визначає рівень радіації, тож він для того, щоб провести розвідку в просторі на частини радіаційного фону. Як змінилося забезпечення рятувальників, ознайомився начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Я не знаю, скільки треба часу, щоб розмінувати ту територію, яку ми звільнили від ворога, але вважаю, що ви герой, і ви також кожного дня можете подвергатися небезпеці. Дуже ворог підступний. Ви бачите самі, як вони тепер роблять закладки мін вже по-хитрому. І вдосконалюйте свої професійні навики для того, щоб передавати іншим. Сергій Борзов подякував бійцям ДСНС за віддану роботу та вручив рятувальникам заохочувальні відзнаки і грамоти від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Служу українському народу. Продемонстрували рятувальники очільнику області й модульні будиночки. Три комплекси з місцями для ночівлі та санвузлами будуть використовувати для тимчасового розміщення як особового складу, так і цивільних. Таких будинків у нас ніколи не було. Десь необхідно треба негайно щось розгорнути, комплекс життєзабезпечення. У нас є техніка, яка погрузила сразу миттєво і вивезла, а не чекаємо кранів якихось і таке подібне, палатки. Це набагато сучасніше. Там все предназначено для того, щоб тимчасово можна було розмістити людей. Люди могли помитися, приготувати їжу і так далі. Загальна вартість отриманого майна – близько 200 мільйонів гривень.